Українська розвідка фактично знає, хто стратив українського військового. Між тим, путінський кухар Пригожин заперечує причетність вагнерівців. Більше у цьому випуску ви на ФАБЦ новин, я Анастасія Федор. В українській розвідці вже приблизно знають, хто міг жорстоко стратити українського військовополоненого. Про це заявив уповноважений із прав людини в Україні Дмитро Лубінець. Разом з тим, на уточнювальне питання, чи йдеться саме про найманців ПВК «Вагнер», Дмитро Лубінець не дав відповіді. Зацитую. «У мене вчора було спілкування з нашими розвідувальними органами. За їхніми припущеннями, вони приблизно знають, хто це зробив, в якій місцевості і хто безпосередньо в цьому брав участь, в тому числі, хто безпосередньо був виконавцем. На мій погляд, наша розвідка спрацювала максимально ефективно». Кінець цитати. УГУР наразі не озвучили даних, про які заявив омбудсмен. Напередодні представник головного управління розвідки Андрій Юсов в ефірі телемарафону заявив, що перевірка відео, на якому, ймовірно, російські військові жорстоко страчують українського полоненого, його змісту, локації, ще триває. А ще напередодні засновник російської правозахисної організації «ГУЛАГу.нет» Володимир Осєчкін заявив, що до вбивства українського військового, якому ще живому відрізали голову, причетна ПВК «Вагнера». Встановити це правозахиснику вдалося нібито з допомогою екс-командира «Вагнерівців» Андрія Медведєва, який зараз перебуває в депортаційній в'язниці у Швеції. Далі процитую. У Швеции есть у содержащихся там доступ к мобильной связи и компьютерам. Отправили это видео, он его посмотрел несколько раз. Он однозначно опознает там своих коллег, бойцов ЧВК «Вагнера» по характерным позывным, по тому, как они разговаривают, по тому, что они озвучивают по рациям и другим моментам. Кінець цитати. Тим часом ватажок вагнерівців Пригожин заперечує причетність його найманців до скоєного. Каже наступне. «Я вже говорив о том, що на відео ніяким образом не ідентифіцирується ні ЧВК «Вагнера», ні місто Бахмут. Чуш абсолютно повна. Дійсвітельності інформація не соответствує». Кінець цитати. Та, судячи із жорстокості, яку вже неодноразово демонстрували найманці ПВК «Вагнера», їх причетність виключати не можна. Є і міжнародна реакція на злочин. Так, генсека ООН Антоніо Гутерріша нажахало відео, на якому росіяни страчують українського захисника. Про це заявив прес-сек генсека ООН Стефан Дюжарік. За його словами, після того, як Гутерріш побачив відео з жорстокою стратою, він вимагав притягнути до відповідальності усіх винних. На жаль, це не поодинокий випадок, заявив Дюжарік. Нагадаю, днями у закритому телеграм-каналі російського окупанта і пропагандиста Владислава Познякова з'явилось відео, на якому російські нелюди жорстоко обезголовлюють українського військового. Він в моменті страти перебуває при тямі. Дуже хочеться, аби відповідальність для злочинців настала якнайшвидше.